Колі – це струнка, граціозна собачка доволі великих розмірів. Ця тваринка має витягнуту мордочку і довгу шерсть. Хоча існують різновиди цієї породи з короткою шерстю. Колі завжди можна довіряти. Він настільки врівноважений і спокійний, що повністю позбавляє своїх господарів від будь-яких сюрпризів. Крім того, колі на рідкість доброзичливі з іншими тваринами. Цікаво й те, що спочатку головним призначенням цього цуцика була охорона овець від хижаків. А назву колі спершу мала шотландська порода овець.